Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Соломія Вітвіцька показала свого нового обранця. Слава Камінська і чоловік, мама Ріка – сучасні погляди, Монро – перехід, Славко – Дьомін та Любов Успенська. Мушуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Запроданка, зрадниця, кобрантка, як ми її тільки не називали, але мене це відео вразило, адже справа у тому, що людина, перебуваючи в досить поважному віці, розуміючи абсолютно усе, що відбувається, готова за гроші відпрацьовувати наративи. А я не можу зрозуміти просто однієї простої речі. Ти вже похилого віку, однією ногою, це я в контексті говорю даної співачки. Ти однією ногою в царстві Аїда. Ну куди ти хочеш награбастати ці гроші? Куди ти хочеш їх забрати? Ну ти з собою їх на той світ не забереш. Але з тією ахінеєю, яку ти несеш, займаєшся дезінформацією, відпрацьовуєш методичку, це залишиться на твоїй совісті. І це буде твоя пляма на все життя. Отже, Любов Успенська про Україну заявила наступне. Мене там обвиняють, що я українка, да? А люблю Росію і підтримую. Тому що я знаю одну, що Росія, от я вірю в цю країну, я вірю в те, що Росія хоче міра. Росія ніколи не хотіла війни, нас хочуть запутати, хочуть нас уничтожити. Але у них ні у кого не вийде. Тому що моя бабушка говорила, що Росія... Ее еще никто не победил, она уже умерла, да, но прабабушка. Ее никто не победил и никогда не победит. А тот, кто нам пытается нас уничтожить, они будут сами все уничтожены. А Россия будет жить. І такої страни більше ні. Звичайно, що півіця ротом, яка не несе жодним чином відповідальності ні за що. А просто хочу залишити це на згадку для наших архівів, тому що насправді для мене Любов Успенська не має жодного значення, жодної цінності. Але на превеликий жаль, вона українка. Ну, як мінімум, тому що вона народилася в Україні. Тому ми повинні пам'ятати запроданців, щоб потім не було, а знаєте, якщо щось зміниться, то раптово Любочка скаже, да я же завжди була з України, для України, за Україну, ви мене неправильно поняли. І якщо не буде фіксації ось подібних заяв, то тоді вони зможуть з легкістю перевзуватися, розумієте? Тому, безумовно, в нашій справі є багато благородних мотивів. Тому залишаємо це тут, а самі переходимо до Соломії Вітвіцької. Згадується мені композиція «Одолжила, одолжила, твою голову вскружила». Що ж таке? Сьогодні прямо розпочинаємо випуск зі зрадників. Отже, Соломія Вітвіцька презентувала світові свого нового обранця. Коханий, завдяки тобі я, здається, знову змогла повірити в кохання. І нехай зараз в нашому житті не цукерки та квіти, а відеозв'язок у сигнал та короткі плюс-плюс, але я дочекаюсь тебе. З днем народження і много літа. Пишаюся і кохаю, зазначила Соломія Вітвіцька. Звичайно, вона промовчала про те, що вона взяла ось цього чолов'ягу і так оп, і приграбастила собі. Ми з вами дуже довго сперечалися на цю тему, що чоловік – це не диван і не табурет, який можна просто взяти і забрати, в абсолютно праві. Відповідальність на зраді завжди лежить на обох сторонах. Але... коли Соломія Вітвіцька добре знала цю сім'ю багато років, знаючи, що там є діти, не трапляється просто так. Взяла і «А, я тебе приголубила, і в нас з тобою розпочалися відносини, поки твоя дружина знаходиться за кордоном». Тобто це, звичайно, Соломія Вітвіцька не показала, не розповіла і зрозуміла справа чому. Мене цікавить наступний момент. Як довго Соломія Вітвіцька була готова тримати у шафі свого чолов'ягу, якби не наші з вами зливи? От я вам даю гарантію 100%. Якщо б ніхто не злив
хто її обранець, то вона б його не презентувала. А так благородно, красиво, в усіх ЗМІ написали. Соломія Вітвіцька презентувала чоловіка. Він рятує моє життя. Чи як там, ну коротше, такі романтичні, красиві заголовки. Але реальність нашого життя і та картинка інстаграмна завжди дуже відрізняється одне від одного. Тому, Соломійко, ну ми за тебе раді, але не від щирого серця, принаймні. Ти зробила крок вперед і нарешті хоча б одним скелетом у шафі стало менше. Тож, Соломію, вітаємо не від щирого серця. Коли вам погано в стосунках і ви розумієте, що це не ваша людина, не потрібно змушувати одне одного. Краще розійдіться. Але інша справа, коли ти мовчки зраджуєш, не розповідаєш, а потім такий оп! Ну, у нас так сталося. Тому, дорогенькі мої, якби ви були підписані на мій телеграм-канал, ви б 100% знали усі подробиці ще місяць тому. Але багато хто не підписаний, тому переходимо в описі під відео та в закріплених коментарях. Я залишаю посилання, там у нас гарячі ексклюзиви і взагалі досить жваве товариство, тож я усіх чекаю. Також знайдете картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту. А з вас обов'язково, друзі, вподобайка, підписка, коментар. Комусь що відомо про ту чи іншу особистість, надсилаємо в дірект мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Слава Камінська частково з потилиці показала теж свого обранця. І в мене взагалі по Славі Камінській виникає дуже-дуже-дуже багато запитань. Тут однозначно домашнє завдання до наших кошенят, кому що відомо про життя Камінської зараз, надсилайте в дірект мого інстаграму. Справа в тому, що Камінська дуже боїться того, що випливуть подробиці її теплих обіймів, її попереднього минулого. Неспівочий бекграунд, який відомий усьому столичному бомонду. Але дуже сильно не хоче Слава Камінська, точніше, Оля, її справжнє ім'я, щоб її новий чоловік-іноземець дізнався, не дай Боже, реалії тих буремних днів, які проживала Камінська у складі гурту «Не ангели». А повірте мені, там є про що поговорити. Тому я чекаю від вас більше подробиць. Друзі, надсилайте. Камінська вже не цікава як артист, вже не цікава як співачка. Камінська вже не матиме жодних важелів кар'єрного розвитку в Україні. Але нам Камінська цікава з точки зору скелетів у шафі її минулого. Тож однозначно буде про що посмакувати. Так, ну а мама Ріка. Це не саме свіжа новина, але тільки ну помітив. Вона задала вікторину, питання-відповідь в Instagram Stories. Неї запитують, як відноситись до ЛГБТ та до узаконення одностатевих шлюбів в Україні. Мама Ріка пише наступне. Прекрасно. Люди мають любитися як хочуть і з ким хочуть. І мають право узаконити свої почуття. Ми ж не в мезозії живемо. Чи мезозії, як правильно, я не знаю такого слова. Вимикайте свої старорежимні настройки. І не пишіть мені, а якби ваш син і так далі. Це тільки його життя і його вибір. Любитиму завжди. Сама колись давала жару, і це був дуже крутий досвід. І я вам скажу, не проти якось повторити. Отже, мама Ріка, у якої досить непростий характер. Я від багатьох колег чув, що вона зухвала. Від багатьох кошенят мені надсилали таку колючу історію знайомства з мамою Рікою. Водночас її позиціонування мені подобається. І мені подобається те, що вона підіймає суспільно важливе питання. Те, що вона цього не соромиться, те, що вона про це говорить. Адже врешті-решт 2024 рік. Яка різниця, якщо хтось полюбляє чоловіків, хтось жінок? Ну яка різниця? Це ж ніяк не впливає на ваше життя. Ви мені скажете, от-от, ти кажеш, яка різниця, сам про це смакуєш постійно, про наших зірок українських. А ви, будь ласочка, не плутайте, тому що зірки – це медійні люди, які несуть певну відповідальність за той контент, який транслюють, меседжі, і своє загальне позиціонування, свій образ. І коли Микита Добринін намагається бути таким мачо,
мачо-персиком, який зараз приведе жінку і покаже, хто в домі господар. А насправді там юна бджілка в душі Микитки. Тому, друзі, це вже трішки лицемірство і маніпуляції. А наша з вами задача – викривати маски та справжні обличчя тих чи інших зірок. І навіть не будемо сперечатися на цю тему. Бо тут я вам кажу 100%, як воно є. Мама Ріка розумниця, а ми тепер перейдемо до Монро. Не хотів підіймати цю тему, але підписники мене попросили, сказавши, зверни, будь ласка, увагу. З партнером повинно бути весело. Монро, яка зараз перебуває у процесі трансгендерного переходу, розповіла про особисте життя. Пише Бульвар Гордона. І мене попросили обговорити в наступному ключі, що Монро все життя жила, все було чудово, а зараз вирішила зробити трансгендерний перехід. І, на думку багатьох підписників, це виключно задля того, аби перетнути кордон. Щоб в неї була можливість виїхати, мігрувати і не жити в Україні. Я не знаю, яка справжня мотивація Монро. Я не знаю, і ніхто вам не скаже правди. Але в чому я впевнений на 100%, так це в тому, що це дуже складний шлях. Надзвичайно складний. І сказати, Монро це зробить виключно, аби мігрувати, не простіше заплатити, давайте так, а чи не простіше заплатити кошти і просто завдяки хабарю перетнути кордон? Ну, типу, навіщо проходити такі кола пекла? Це дуже складно. Це заключення медичної комісії, це заключення психіатру, це потім складна операція, реабілітація, потім це косметологічні операції по відновленню візуальної складової, розумієте? Ну це дуже тяжкий шлях, тому я не знаю, як воно насправді, але якщо Монро щира у своїх переконаннях і в тому, що вона зараз робить, я б навпаки хотів її підтримати. Бо це дуже складно. Я колись брав інтерв'ю у першої трансгендерної дівчини України, і вона розказала про усі кола пекла, тому... Друзі, це все не так просто, як здається. Залишу посилання десь тут чи тут. Коротше, переходьте, подивіться, там вам все Анюта розповість, щоб не виникало сумнівів і розуміння, який це складний шлях. Тому, Монро, тримайся, бажаю тобі натхнення і в першу чергу сил та міцного здоров'я. А ось я знайшов про Славка Дьоміна дуже цікавий момент в «Детектор Медіа». Телеканал «Дім» розпочав зйомки нового музично-пізнавального проєкту «Мустренд», ведучим якого став відомий радіоінтерв'юер-блогер Слава Дьомін. У проєкті йтиметься про сьогодення української музичної індустрії, вплив війни на культурний цех, зміну поколінь та появу нових імен. Знакові явища і тенденції в українському шоу-бізнесі, повідомляє сайт телеканалу. А ви розумієте, кому належить телеканал «Дім»? Ви розумієте, з яким дияволом заключив, по суті, контракт Славко Дьомін? На яких умовах? Що він з цього матиме? Ну, Славко, ми тебе вітаємо. Вітаємо з твоїм, нарешті, авторським шоу на телебаченні. Але чим це для тебе закінчиться? Якими наслідками? Наскільки ти готовий жити з цим? Наскільки твоя совість... Хоча про що ми говоримо? Господи, Слава Дьомін і совість, у якого просто слот продажних інтерв'ю, ми не стверджуємо, але ну, це просто помітно неозброєним оком. А я тут зараз розповідаю вам про якусь совість. Господи, те, що треба було себе почути, що я несу. Але маємо, що маємо, Славко. Але подивимось, до чого призведеться партнерська співпраця з дияволом. Тож зустрічайте на телеканалі «Дім» нові обличчя вже зовсім скоро. Друзі, а з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток», які виходять кожного дня на цьому каналі, ну, крім суботи, треба ж інколи відпочивати. Тож побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!